Купа Рематч. Заряджений перемагати. Навіть попри те, що трибуни візуально не заповнені, але коли ви на трибунах, зазвичай футбол берете з перших хвилин. ТТ зачепився за м'яч, пробиває ТТ! Небезпечний момент на другій хвилині, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. Юрій Калітвінцев на важких кранах. Повернувся він в український футбол, власне, на клубному рівні не працював він. Близько 20 років, кутових, зокрема, про це ми багато говорили в ефірах Тур Онлайн. Пряма подача, і дивіться, Кенг випереджає опонентів, зокрема, Трубіна пробиває по воротах, нехай і зовсім не точно. Але Матвієнка він і Трубіна випередив. Інше питання, що м'яч не ліг на голову, як най... не зачепив м'яч гравців у білій формі, тому не кутовий йде. Хороша діагональ ліворуч, Лебеденко в дотик грає. Тейшира чіпляє Анатолія Трубіна. Але чудовий вихід в атаку і передача класна. І наступний пас в дотик. Щоправда, Тейшира не встиг підготуватися до цієї передався. Не просто неохайності, а помилки. Хороша діагональ, який Додо! Додо! Красивий гол! 1-0 забиває гол Шахтар. Я вам скажу відверто, от саме таких ходів гірникам не вистачало у 2021 році. Хочеться подивитися, хто автор діагоналі. Неймовірний пас через величезну відстань. Фантастичний ривок Додо. І прекрасна гра в завершенні. Додо вміє чудово грати в індивідуальній дії. Тайсон зміщується. Хороший задум і удар на протиході завдає. ТТ теж звертаємо увагу, що з точки А в точку Б йшов м'яч. Так вважали усі футболісти Олімпіка, зокрема, що йде націлений пас на... По три кутові вже мали команди. От зараз, зокрема, політило з цього флану виконуватиме подачу. Іде навіс. Ворота! І м'яч у сітці! Олімпік забиває! Олімпік зрівнює рахунок! 1-1 на 38-й хвилині. Кенг! Тадеош Кенг забиває гол. Це його третій поєдинок за Олімпік. Другий гол. Плюс один асист має футболіст, який виховувався у Порту. Давайте дивитися, що сталося і чому на газоні Анатолій Трубін. ВАР працює на матчі. Тут треба говорити, що Снурніцин пробігав повз Трубіна і здається, що міг йому під руку підлізти і порушити правила. Насправді Снурніцин деморалізував Трубіна, впливав на Анатолія. І тут все ж таки ВАР зобов'язаний переглянути цей момент. Я думаю, що є великі причини не зараховувати гол. Чому? Тому що можна згадати, як у попередньому турі, у матчі Колоса і Руха, зарахували гол у ворота львівської команди, попри те, що там... По завершенні визнали усі, що у випадку контакту із воротарем це має бути порушення правил. Тут був... Так. Повертається на поле арбітр. І скасовує взяття воріт Юрій Іванов. Чому? Я поясню вам. Після першого тайму в матчі 17-го туру протистоянні двох донецьких команд. Кенг пішов з'ясовувати із рефері.
передостаннього він став останнім гравцем на лінії таким чином. Суперечливий момент, який можна трактувати двозначно. Тож дивимося Торонлайн і після матчу, і завтра великий футбол. Це збільшує елемент боротьби. Намагаються гірники зараз зачепитися за м'яч. ТТ це робить, ТТ! Не зміг знайти Марлоса. З другої спроби знаходить Марлос. Подає! І Маркос Антоніо зі зростом менше 170 сантиметрів пробиває головою. Але спрямовує м'яч вище воріт. У частині поля. Матвієнко. Спробував діагоналю знайти ТТ, але Жуніор Морайс пробиває поворота. Лебеденко випередив ТТ, однак невдало відіграв головою, залишивши м'яч у межах свого штрафного. Жуніор Морайс не зміг якнайкраще, але Ісмаїль його випередив і зіграв максимально щільно. Тайсон подає. Скидка! Матвієнко не зміг. Спершті-решт Майкон. Смикнувся вперед Тайсон, йому на хід пас Тайсон! Маркос Антоніо пробиває вище воріт. Завершують свої атаки ударами сьогодні гірники частіше, аніж це було у попередніх матчах. У 2021-му, ну і Ібрагім Каркбо має зараз з'явити. Відкладна жовта для Руслана Бабенка. Коли позбувся вже м'яча Майкон, Бабенко з запізненням прилетів йому ногою в стопу. Тут за межами штрафного майданчика була боротьба. І було падіння. Ні, тут Вітао зачепив суперника на швидкості. Нічого, він проти нього не робив. Кент на правому фланзі, не такий швидкий він, яким був у першому таймі. Тейшейра отримає м'яч, пробиває не сильно. Максим Тейшейра, причому він швидше за все був положений поза гру. Відбуватиметься матч Ліги Європи на стадіо Олімпіко. Несамовиті крики болю, Майкон тримається за коліно. Ні, це не Майкон, це Дентіньо. Дентіньо на газоні. Тримає Бабенко другу жовту на 67-й першу, на 82-й другу. Що перетворюється на вилучення. Олімпік залишається в меншості. Так, прямо ногою йшов Іш. Грубих дій Дентіньо, ніж ті, що тягнуть на жовту карту. Наскільки я розумію, зараз момент Онкінга! І от те, що Трубін в усіх попередніх матчах доводив, доводить і зараз. Він максимально сконцентрований, навіть якщо тривалий період гри. До речі, зверніть увагу, як ця загроза стається. В схожому стилі Шахтар забив сьогодні. Передача з глибини лівою направо. Дудо дістанеться до м'яча, але Дудо важко це було зробити. Враховуючи те, що він далеченько був від цієї позиції, Політило підбирає, Політило готує удар, пробиває, Політило спокійно забирає до рук Анатолій Трубін. Дентіньо, Судаков на лівому фланзі, отримує пас, Георгій готує удар, цього разу пробиває, Бетін відбиває м'яч на котовий. На такі позиції під удар гірники регулярно виходять, але далеко не часто пробивають. Сьогодні Судаков спростовує цей стиль. Фінальний свисток пролунав. Шахтар здобуває четвертій хвилині. Дуже красивий гол, насправді, ми побачили. Олімпік зрівняв, коли відзначився наприкінці першого тайму Кент після розіграшу стандарту, але через положення поза грою.
Парі-матч. Заряджений перемагати.